Лондон, немає іншого шляху, немає, всі вже знищили патріотів, які були. Слухай, бачить, я тобі скажу відверто. По-перше, ти розберись, від кого ви будувати. По-друге, це не тема для розмови. А по-третє, якщо я сюди привів цей мозмобіль, то, мабуть, все ж таки я його привів сюди, тому що не бажаю оте слухати, що там гармидер твориться. І бачу, що хочу, щоб люди почули правду. І це не тема зараз для розмови. А ти розберись, будь ласка, зі мною особисто, я тобі розкажу. Від кого я балувався і від чого? Від нашого краю. Так.